Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Шість з половиною тисяч чорнобильців перебуває в єдиному державному реєстрі Хмельницької області. Двоє хворих на ботулізм зараз лікуються у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Один пацієнт у реанімації. Переможцем чемпіонату Хмельницького з регбі-5 стала команда НВК номер 10. 6,5 тисяч чорнобильців перебуває у єдиному державному реєстрі Хмельницької області. Про це розповів Суспільному заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОДА Микола Дідик під час заходів вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Зокрема, сьогодні в Хмельницькому поклали квіти до пам'ятника героям-пожежникам, які врятували світ від ядерної катастрофи, авторства Миколи Мазура. Хвилина мовчання та звук сирен пожежних авто. Так у Хмельницькому вшанували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Ростислав Жук потрапив у зону Чорнобильської АЕС у жовтні 1986 року, де пробув місяць. Каже, зі 130 чоловік з його команди 32 немає в живих. Пригадує, працювали без техніки та засобів захисту. Після повернення чоловік з часом переніс операції з видалення однієї нирки та пухлини хребта. Я дуже вдячний лікарям, які мене врятували. Ми не герої. Ніхто не герой. Ми просто виконували свій обов'язок. В нашій службі прийшлося нести круглосуточно. Чорнобиль був теж радіоактивно забруджений. От ми вахту віднесли, а в Чорнобилі ночуємо. Тобто постійно. Єдиний захист у нас це був, ліпісток одягали, який пилюку брав. Хмельниччина однією з перших долучилася до ліквідації наслідків аварії, каже заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. 132 пожежника у 1986 році колоною вирушили на допомогу у ліквідації цієї аварії. На сьогоднішній день у нас залишилося на роботі не так багато їх, два чоловіка у нас працює, всі встані знаходяться на пенсії. У Хмельницькому налічується 1600 чорнобильців різних категорій, каже заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Хмельницької міської ради Юрій Коновалов. Надається матеріальна допомога минулий рік від міської влади. Перша категорія вся отримала ліквідаторів допомоги, а цей рік і друга, і третя категорія по 1000 гривень міський голова підписом міської влади виділено та матеріальну допомогу особисто кожному ліквідатору. На Хмельниччині на обліку пільговиків перебуває 6,5 тисяч чорнобильців, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, щороку на соціальні програми з Чорнобильського фонду виділяють 18 мільйонів гривень на область. Це інваліди чи учасники ліквідатори, це і потерпілі, це і діти-інваліди. Тому сьогодні наше завдання номер один – це все зробити, щоб виконувати ефективно і державні соціальні програми, які спрямовані на поліпшення соціального захисту населення, саме цієї пільгової категорії громадян. Порівнюючи з іншими роками, то в нас було десь доходило раніше до 16 тисяч таких осіб. Після покладання квітів ліквідаторів аварії у зоні Чорнобиля зібрали у приміщенні обласної філармонії, де вручали квіти, грамоти та подарунки. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Загиблого в зоні операції Об'єднаних сил військовослужбовця Андрія Дзюбу завтра, 13 грудня, привезуть додому у Стару Синяву. Похорон бійця відбудеться у суботу, 14 грудня. Про це розповів Суспільному голова громадської організації Старосинявської спілки учасників АТО Віталій Бакун. За словами начальника прес-центру ООС Андрія Агєєва, ця втрата не бойова. Наразі триває розслідування обставин загибелі Андрія Дзюби. Я не хочу, щоб ми десь вам щось приховували від вас. Є певна інформація, але наразі ми можемо сказати лише виключно про те, що на сторінці своїй у Фейсбуку операції Об'єднаних сил ми даємо виключно ті втрати, тобто бойові. Це десь внаслідок обстрілів, підрив на невідомому вибуховому пристрої і так далі. От тут трошки ситуація інша, вона так само складна. Я не можу до завершення розслідування розказати вам і будь-які деталі з цього приводу. Можу тільки наголосити виключно на тому, що так, військовослужбовець 128-ї бригади, як це вже повідомлені на сторінці бригади, в принципі, є ця інформація, підтверджуємо прізвище, підтверджуємо ім'я і підтверджуємо дату його смерті. Решту деталей ми не можемо поки що розголошувати.
Нагадаю, 26-річний Андрій Дзюба, який є жителем Старої Синяви, служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Вчора, 11 грудня, поблизу Новотроїцького Донецької області, він отримав вогнепальне поранення, від якого загинув. За словами Віталія Бакуна, у Андрія залишилась дружина та донька, якій немає року, каже Віталій Бакун. Двоє хворих на ботулізм перебуває зараз у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це розповіла заступник головного лікаря Нінель Марцонь. За її словами, один пацієнт знаходиться в відділенні для лікування кишкових інфекцій, інший – другий тиждень у важкому стані в реанімації. Подробиці далі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Марія лікується в Хмельницькій міській інфекційній лікарні від ботулізму 15 діб. Спочатку були болі в животі, ну, я думала, це просто… Желудок, заболів желудок і все. Потім втома, важкість, сонливість. І от так от, ніби відключався організм. Потім наступила сліпота. Я стала майже не бачити. Майже не бачити. Тільки так силуети людей. Потім звернулася в районну лікарню. Жінку направили на лікування до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз, каже, стан покращився і зір відновився. В реанімації я була сутки, після чого мені значно стало краще. Значно краще після реанімації. І тоді вже перевели мене в це відділення. Лікар-інфекціоніст відділення для лікування дорослих хворих Жанна Гега каже, ботулізм – це важка харчова токсикоінфекція. Захворювання викликає токсин бактерії, яка може бути в неякісних консервованих продуктах. Це можуть бути консервовані в домашніх умовах. М'ясна тушонка, консервована риба в домашніх умовах, м'ясні продукти, це може бути і колбаса. Найчастіше це все-таки тушонка і консервовані гриби. Перші ознаки можуть наступити через інкубаційний період, він від 6 годин до 4 доби може бути. Залежить це від кількості токсина, який потрапив в організм. Лікарка додає, що симптоматичного лікування ботулізму не існує. Лікування немає симптоматичного. Має бути введений специфічний антитоксин, який паралізує токсини, які потрапив в організм людини. Це відділення інтенсивної терапії Хмельницької міської інфекційної лікарні. Наразі тут перебуває ще один хворий на ботулізм. Завідуючий відділенням інтенсивної терапії Валентин Бавровський каже, у відділенні хворий перебуває 2 тижні. При поступленні стан важкий хворого, він не ковтав, погано бачив. Діплопія, тобто двоєння при читанні, погано дихав, в зв'язку з чим був переведений на штучну вентиляцію легень. Тобто дихав чого погано, тому що наступив параліч діафрагми. На фоні цього лікування я вже сказав, що стан дещо покращився, стабілізувався, імунодинаміка стабілізувалася. Краще дихає, самостійно вже піддихує, будемо так говорити. Почав ковтати, краще бачить. До повного одужання чоловіка, каже лікар, ще довго. Ще стан важкий, він на штучній вентиляції, ще він не може самостійно адекватно дихати, підтримувати газообмін. Заступник головного лікаря Нінель Марцонь каже, протягом цього року по області з діагнозом ботулізм було приліковано 8 пацієнтів. 6 вже виписані, всім хворим вводили спеціальний антитоксин. Це або антитоксин, або протибутулінічна сиворотка. На даний момент ми використовували антитоксин. В нас ще залишився один флакон антитоксину. Один флакон розрахований на одну людину. І ми знаємо, що 3 флакони ще є на санавіації. Крім нашого закладу, хворим з ботулізмом надавалась допомога в Кам'янці-Подільському і в Дунаєвецькому районах. Їм доставлявся антитоксин ботулінічний по санавіації. За словами лікаря Хмельницького лабораторного центру МОЗ України Зої Мамотової, цьогоріч та поліченні було зафіксовано 8 випадків ботулізму. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
На неправомірній вигоді у $600 США затримали голову однієї із об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Про це розповідає речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталія Калиновська. За її словами, підозрювана вимагала та отримала від підприємця гроші за вирішення земельного питання. Чиновниця, яку підозрюють у отриманні неправомірної вигоди, мала посприяти у наданні сесією місцевої ради дозволу на виготовлення проєктів землеустрою про відведення двох земельних ділянок для комерційної діяльності. Потім їх мали віддати в оренду для розміщення об'єктів зовнішньої реклами. Як каже Наталія Калиновська, наразі вирішується питання про повідомлення посадовиці підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою та обрання запобіжного заходу. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Виставка робіт переможців 20-го обласного мистецького конкурсу імені Людмили та Миколи Мазурів «Подільська палітра» сьогодні відкрилась у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла його кураторка Людмила Сковерко. За її словами, до участі у конкурсі долучилися учні мистецьких шкіл області. Відбір творчих робіт проходив у 2 тури. У фіналі конкурсний комітет відзначив 9 лауреатів у різних вікових категоріях. Семирічна Юлія Загроцька, учениця Хмельницької музичної школи номер 3 відділення мистецтва, малює з 5 років. На конкурс Юлія представила роботу дівчинка Мейлі Мрійниця. Я її назвала Мейлі, тому що я її вирішила назвати як метелик. Її найкращі друзі – це метелики. Вона цілими днями любить з ними там щось грати. Це моя перша виставка. Я мені трохи страшно, бо це, перша в житті, це я ніколи не була на виставках таких великих, там, де так багато малюнків різних. Я теж не думала, що я виграю. Статкевич Катерина знетішена, їй 14 років. Дівчина каже, на конкурс представила 3 роботи. Номінацію вибрала її робота «Образ мистецтва». Саме мистецтво, воно для мене ніжне і спокійне, а все, що від нього походить, воно має холодний, але достатньо чіткий колір голубого. Кураторка проєкту Людмила Сковерко каже, роботи учасників переглядали у 2 тури. На сьогодні у залі експонується близько 230 робіт. Це учасники і старшої вікової категорії, і молодшої, тобто і першого, і другого турів. Роботи лауреатів можна помітити за кольоровими етикетками. Цього року у першому турі вибрали 9 лауреатів, по 3 у кожній віковій категорії, а у другому турі – 3 у номінаціях графіка, декоративно-прикладне мистецтво і живопис. За словами доньки художників Оксани Мазур, премія існує 20 років. Кількість учасників щороку зростає. Спостерігається те, що в роботах дітей, особливо вже більш старших, є відгуки на якісь соціальні події. Це минулі роки, це була революція, війна. Цього року є екологічна тематика з Гретою Тунберг. Ну, це з такого нового. А взагалі вони завжди яскраві, завжди різні і завжди неймовірно вражаючі. Додає, що з нагоди ювілею конкурсу підготувала пілотний проект календаря, видання якого планується на наступний рік. Це сигнальний примірник ювілейного календаря. Тут зібрані практично всі роботи всіх переможців, лауреатів премії за 20 років. Ми зробили такий от гарний і дуже яскравий календар. Тут є твори всіх дітей, тут є і місто Хмельницький, і дуже різноманітна тематика. Експозиція працюватиме до 2 лютого наступного року. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Команда НВК номер 10 перемогла у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Всього у змаганнях взяло участь 16 команд. Як відбувався фінальний етап чемпіонату, знає наш кореспондент Андрій Гуменний. Вдруге поспіль фаворитом відкритого чемпіонату міста з регбі-5 стає команда НВК номер 10, розповідає директор департаменту дитячого регбі Хмельницької федерації регбі Сергій Щербанюк. Чемпіон минулих змагань спартакіади, і чемпіонату міста, і Кубку мера – це НВК номер 10.
Тренер команди НВК номер 10 Олександр Мігунов каже, у команді більшість гравців займається вже не один рік. Регбі 5 – це така гра, що будь-яка команда може виграти в любою. Тобто тут нема кремезних проходів, захватів, так що діти бояться. Тобто тут тільки вміння, швидкість, спритність, і будь-яка команда може стати переможцем. Капітан команди НВК номер 10 Дмитро Шевчук каже, перемогли завдяки командній роботі. Всіх підтримував, допомагав в трудний момент. Я займаюся 3 роки, в регбі розвивається сила, мужність. У Хмельницькому доросле дитяче регбі знаходиться на високому рівні, говорить головний спеціаліст управління молоді і спорту Тетяна Загрічук. У 2008-2017 роках саме наші хмельницькі спортсмени були найкращими гравцями у Європі. Так, тобто цей вид спорту дуже розвивається і зараз практично в кожній школі є додаткова секція, гурток з цього виду спорту. 11 шкіл Хмельницького має секції безконтактного регбі, каже заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Це дуже важливий напрямок роботи – залучити дитину до занять спортом, оскільки це сприяє їхньому, в першу чергу, здоров'ю. Окрім того, розвиває в них навички боротьби, жаги до перемоги і також сприяє їхньому успіху у подальшому житті. Регбі 5 – це хороший старт для подальшої кар'єри спортсмена. Ділиться досвідом голова Хмельницької обласної федерації з регбі Олег Плохотнюк. Якраз регбі 5 і покликане для те, щоб зробити комфортним перехід з безконтактного регбі, познайомитися з регбі, перейти вже в регбі контактне, перейти в регбі вже молодіжне для цих ребят. Я думаю, що 30% поповняться вже через рік-два наші команди до США і будуть приймати участь вже чемпіонаті України в контактному регбі. Друге місце у чемпіонаті здобула команда школи номер 25 і бронза команда НВО номер 23. Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.